Ще кілька місяців тому тут панував безлад, розруха і запустіння. Три місяці на території колишнього дитячого садочку кипіла робота. Ремонтували будівлю, приводили в порядок і ушляхетнювали двір. А вже сьогодні тут відбувається урочисте відкриття Центру соціально-психологічної реабілітації для слов'янських дітей, які потребують допомоги. Ідея створення такого центру виникла ще в 2005 році, але тодішнє керівництво Слов'янська не дуже переймалося проблемами знедолених дітей. Реставрацію, реконструкцію, ремонт этого центра и частично на оснащение были выделены деньги. Дважды это была субвенция государственного бюджета, и строительство было начато еще в 2005 году. И до 2010 года оно, в общем-то, было в основном завершено без наружной отделки, без отмостки, без плитки. Ну, было много достаточно проблем. И вот Нелли Игоревна со своей командой подошли дуже творчески. Окрім державних субвенцій, у відбудову центру вкладені кошти благодійників. За словами мера міста, без їхньої допомоги відремонтувати приміщення за такий короткий термін було б неможливо, бо відбудовувати довелося практично все – від даху до підлоги. Ми заново тут переклеїли, підклеїли обої, ми тут повністю замінили, інші поли зробили. Це все благотворительно. З бюджету не йшло ні одної копійки. Благодаря сім'ї Гринівських у нас сьогодні ми бачимо такий фасад. Благодаря фонду «Спешите делать добро» все остальные работы выполнены. Но это все были подключены к этим работам благотворители. Сума большая, я так думаю, что сума большая, но никто ее не называет, потому что все делают от чистого сердца. Наразі в центрі перебуває 35 дітей – від 3 до 18 років. Всі вони потрапили до центру з різних причин. Тут і обстановка, і атмосфера, і люди намного доброжелательні, ніж вдома. У меня мама умерла там, и меня сюда сразу направили. Здесь очень хорошо, здесь люди, ну, действительно, они поддерживают, наставляют тебе на верный путь. На найближчі 9 місяців центр стане для дітей рідною домівкою. За цей час всі вони отримують соціальну допомогу і психологічну реабілітацію. С ними будут работать социальный педагог, психолог, методист, воспитатели. То есть работать не только с детками, но и с их родителями, потому что наша главная задача – помочь сохранить биологическую семью и оказать помощь и деткам, и их родителям, доказать родителям, что главнее детей нету ничего в жизни, помочь родителям и как с психологической стороны, так и с социальной, оказать юридическую помощь правовую и сохранить семью. Поэтому всех-всех детей нашего родного города, славного города Славянска поздравить с этим праздником. И хочется сказать одно – будьте счастливы и помните, что детство такое быстротечное, поэтому берегите его и пусть оно у вас будет счастливым.